Зламаний ніс, потовчені ребра та перетиснута горлянка – то такі наслідки епілепсії, виявляється. На Київщині загадково загинув найманий працівник. Роботодавець твердить, власноруч рятував нещасного чолов'яга від припадку гаєчним ключем. Та чому ж його колеги на незручні питання реагують втечею? Яку страшну правду відкрив єдиний свідок трагедії? І до чого тут чорні таємниці, що ховаються у минулому бізнесмена-рятівника? Історія вкрай заплутана. Просто посеред Макарова територія колишнього колгоспу. Довгий час вона була закинутою, але зараз будівлі ділять троє бізнесменів. У напіврозвалених складах та під навісами буквально вирує життя. Тут і СТО, і виробництво тротуарної плитки, і навіть курник. Останній належить 36-річному Максимові. Ще донедавна тут трудилися його наймані робітники. Надвечір сюди примчала бригада швидкої медиків, викликав орендар території. Він повідомив, що одному з його працівників, 29-річному Дмитрові, вкрай погано. У чоловіка нібито стався напад епілепсії. Той впав і в судомах сильно травмувався. Та допомога постраждалому вже не знадобилася. За медиками слідом приїхали і копи. Бо навіть під час поверхневого огляду трупа стало зрозуміло. Дістати таких страшних травм унаслідок падіння чоловік ну ніяк не міг. На тілі були виявлені як пошкодження ребер, так і зламаний ніс, тобто цілий ряд тілесних пошкоджень, і в тому числі і механічна асфіксія. Як саме подавав цей епізод сам підприємець? Він розповів про те, що він намагався врятувати безпосередньо свого підлеглого від цього епілептичного нападу. Гаєчним ключем намагався розтиснути йому щелепи, але пошкодив там під'язичних ряч, в результаті чого останній і загинув. Результатів детальних експертиз копи чекали кілька місяців. Вердикт – умисне і жорстоке вбивство. Ось копи вкладають обличчям у підлогу того самого шефа-рятівника. Руки! Контроль! Вдалося розговорити і свідка. Чоловік на власні очі бачив, як керівник розправлявся із Дмитром. Між ним і його підлеглим трапився конфлікт, в результаті якого спочатку він був словесний, потім він переріс у бійку, вони зчепилися, і він йому наніс багаточисельні поранення. Він йому заподіяв оце удушення навіть там не просто руками, він йому там рот затуляв, ніс там намагався да, закрити. Тобто це таки був доволі страшний процес смерті. Нібито так хазяїн покарав його за якусь дрібну провину. Жорстокий рабовласник, який знущається із безправних кріпаків, невже таке можливо у 21 столітті за якісь півсотні кілометрів від Києва? Сусіди-орендарі, які працюють буквально за стінкою, мали б щось знати. Але в брудну історію воліють не лізти, мовчать і відвертаються від камери. Двері квартири, де прописаний бізнесмен, відчиняє жінка. Можливо, це його мати. Налаштована вороже. Ну, ви вірите в те, що він міг так не сказати? Тут батьки живуть. Батьки живуть, так? А чи давно ви тут Максима бачили? Давно. Батька? В школу ходив. Нормальний такий. Колись був. Саме був, бо за роки, що минули від шкільної лави, чоловік опинився на лаві підсудних. І тільки послухайте за що. Незаконно утримував людей та змушував їх до рабської праці. Він засуджувався також за хуліганство і також позбавлення волі деяких осіб. І ці особи, які перебували в нього на підприємстві, вони неодноразово від нього потерпали від різного роду ось таких фізичних, ну, з його боку, скажімо так, нападок. А ще було хуліганство, бійки, незаконне поводження зі зброєю та самовільне захоплення землі. Ну, справжній макарівський мафіозі. Та до суду, де йому мають обирати запобіжний захід, підозрюваний у жорстокому вбивстві, йде без кайданок. У залі Максим говорить більше за адвоката і уміло оперує юридичними термінами. Одразу видно – птах стріляний. Переконав суддю заборонити показувати його обличчя. Діти і батьки, є ФОП, ми зараз з захисником долучимо дані докази до справи, закордонний паспорт. Я можу на даний момент передати для унеможливлення, ну скажімо, зникнення в невідомому напрямку. Поза камерою підозрюваний спілкується охочіше і стверджує, ніякого вбивства не було. Він навпаки Дмитра рятував, проте офіційно за клієнта говорить його адвокат.
Він сам викликав швидку допомогу, коли виявив потерпілого Коваленка вже, ну, в стані вже, я б сказав би так, безпорадності. Таке враження, я так розумію, з його слів склалося, що потерпілий упав із сходинок цього побутового вагончика приблизно 1.20 м, наверное, десь так. Поверхня, на яку він впав, дійсно бетоноасфальтна, дійсно тверда. Невже Дмитро зламав ніс та ребра, впавши з метрових східців? Чи, може, підозрюваний та його адвокат цинічно брешуть? Доки слідство дасть остаточні відповіді на ці питання, бізнесмена зачинили у СІЗО без права на заставу.